я запрошую до слова Тетяну Тимошенко, начальника управління екстреної медичної допомоги та медицини катастроф МОЗ України. Пані Тетяно, прошу до слова вас. Перш за все, я хочу подякувати тим працівникам системи екстреної медичної допомоги, які, незважаючи на дуже складні умови роботи і дуже низьку заробітну плату, сьогодні рятують життя людини. Ми розуміємо, що життя людини є найбільшою цінністю, хоча, як показує наша практика, напевно, не в Україні і не зараз. 76% втрат ми сьогодні маємо на догоспітальному етапі, і ми говоримо, що ці цифри потрібно змінювати, а для цього в нашій системі мають працювати кваліфіковані кадри. І наступний слайд, будь ласка. Якщо ми побачимо, хто працює в нашій системі, то ми бачимо, 60% – це середній медичний персонал і 40% – це лікарі, які, на жаль, відтікають сьогодні із системи екстреної медичної допомоги, тому що це люди, які вже мають або передпенсійний вік, або пенсійний вік. Тому ми робимо ставку саме на середню медичну ланку. Наступний слайд, будь ласка. І говоримо про створення нової системи, парамедичної системи. Для того, щоб розвіяти все ж таки міфи, які крутяться навколо парамедика, недомедика і так далі, хочу сказати, що парамедик, він навчається в системі саме медичної освіти, він навчається 3 роки, але акцент ми робимо саме на практичні його навички, тому що ми розуміємо, що виходячи із системи медичної освіти, ця людина одразу поступає в систему екстреної медичної допомоги. Вона має приймати дуже швидко рішення і дуже якісно, тому що від його рішень залежить життя людини. Тому обов'язковим є підвищення його також і фізичних властивостей, тому що якщо ми говоримо, що ця людина працює в екстремальних умовах, ця людина мусить інколи підніматися на 9-й поверх, то ця людина має мати певні фізичні властивості. Також ми говоримо про те, що буде адаптація, тому що ми розуміємо, що зараз випустити таку велику кількість працівників ми не можемо. Тому ті працівники, які сьогодні працюють в системі екстреної медичної допомоги, будуть мати транзитну програму навчання, яка буде складатися з 4 модулів і яка дозволить нам підвищити кваліфікацію тих працівників середньої ланки і надати їм більше можливостей і більше компетенцій для врятування життя людини. Ми говоримо про сертифікацію цих людей. Ми розуміємо, що на сьогодні в Україні ви отримали сертифікат і далі майже ніхто не підтверджує своїх компетенцій, а також ми знаємо, що якщо ви не використовуєте ці компетенції, то ви їх просто втрачаєте. Наступний слайд, будь ласка. Якщо ми говоримо про безперервність надання допомоги, то ми говоримо, що навчатися має не тільки система працівників екстреної медичної допомоги, а також це і нова поліція, також це рятувальники, пожежники і ті, хто можуть першими приїхати на місце події. Ми говоримо про те, що 48 годин, які ми сьогодні розробили програму освіти для немедичних працівників, надає нам можливість безперервно стандартизувати допомогу в критичному стані людини. Наступний слайд, будь ласка. Ми говоримо про те, що Хвилину додайте, будь ласка. Змінюючи систему освіти і підходи в навчання працівників системи екстреної медичної допомоги, дозволять зменшити смертність на дорогах. Ми навчаємо більшу кількість працівників середньої ланки, які і сьогодні працюють в системі екстреної медичної допомоги. Але ми маємо розширити їм компетенції і можливості. Тому сертифікація, створення бази цих людей, які будуть надавати цю допомогу, а також контрактування з цими людьми і підвищення іміджу професії медицини невідкладних станів – це основні кроки, які сьогодні опрацьовує Міністерство охорони здоров'я. І саме ці зміни призведуть до зменшення втрат, які ми маємо сьогодні, і зменшення смертності. Дякую за увагу. Слава Україні! Дякуємо вам, пані Тетяна.